Тихий сон по горах ходить, зарученько щастя водить. У лісах запала тиша, сон малі квітки колише. Спіть, мої дзвіночки сині, дикі рожі в полонині, не шуміть, ліси зелені, спати йдіть, вітри студені. Хай квіточки сплять здорові, хай їм сняться сни чудові, аж на небі зазоріє, сонце їх малих зігріє, і зігріє, поцілує, і світами помандрує. Тихий сон по горах ходить, за рученьку щастя водить. Коте сірий, коте білий, коте волохатий, ти ходи до хати, дитиноньку колихати, дамо тобі хлібця, бо так вже годиться, дамо тобі сала, щоб дитина спала, будем бити по лапках, щоб не ходив по лавках, щоб не скидав кружечків, щоб не з'їдав вершечків. Мати сина годувала, у колисці колисала. Ходить вітер лісом, ходить сонце колесом, а у лісі в темнім гаї звірина гуляє. Зайчик сірий і злякався, за деревце заховався, а ведмедик питає, чом дитя не засинає? Сонце вже за лісом походжає колесом, вітерець замовк, прийде сірий вовк і того, хто не спить, з'їсть. Коточок заховався у куточок, піймав собі мишку та з'їв у затишку. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяті. Котино, засни, мала дитино, ой, на кота воркота, на дитину дрімота. Коток буде воркотати, а дитина буде спати. Скажу вам, діти, казку, приніс зайчик дров в в'язку. Поколов їх дрібненько, зварив кашу хутенько. Кашка була солоденька, моя казка коротенька. Люлі-люлі, донечко, скоро зайде сонечко. Зроблю тобі колесочку та й повішу на дубочку. Сонце зійде, обігріє, листок впаде та й накриє. Будуть пташки прилітати та будуть співати. Дитиночку малесеньку будуть присипляти. Ой, спи, дитя, без сповиття, поки мати з поля прийде та принесе три квіточки. Одна квітка дрімливая, друга буде сонливая, третя буде щасливая.
Ой, щоб спало щастя мало, та щоб росло не боліло, на серденько не скорбіло. Ой, рісточки у кісточки, здоров'ячко на серденько, добрий розум у головеньку, сонки-дрімки у віченьки, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Ой, піди ж ти, кицю, піди по водицю, не впади в криницю. Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Пішов котик рятувати, уже киці не видати. Витяг кицю за вухо та положив на сухо. Лежиш, кицю, тута, а я знайду прута. І ще прута не знайшов, а вже й киці не знайшов. Ой, ну люлі, люлі, люлі. Спи, синку, спи, поснули дуби, і сонце засне, як вітер війне. Рости до неба, бо так воно треба, щоб волів поганяти та нивку орати. Будь як тато, май сили багато. Спи, мій маленький, у колисці новенькій. Вітер тихо повіває, місяць небом походжає, ясні зорі мерехтять, зовсім спати не хотять, а дитина хоче спати, бо його колише мати. Все живе навколо спить, любий, хай тобі щастить. Ой, ну люлі, люлі, налинули гулі, посіли на люлі, стали думать і гадать, чим діток годувать, чи кашою з молочком, чи бубличком та медком, чи солодким яблучком. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитинонька малесенька? Там ми будем ночувати, дитиноньку колисати. Ой, ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай діточок, нехай зів'ють віночок. Із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночка, з запашного василечка. Ой, спи, дитя, до обіду, поки мати з міста прийде та принесе три квіточки. Ой, першою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло. Ой, повішу колисочку на вербу вербусю. Ой, спи, дитиночко, доки не вернуся. Колишиться колисочка новая, новая. Спи в колисці, дитиночко, малая, малая. Колишиться колисочка новенька, новенька. Спи в колисці, дитиночко, маленька.
маленька, маленька. Ходить сонко по вулиці, носить спання в рукавиці, чужі діти пробуджає, а нашу все присипляє. Вступи, сонко, до нас, у нас хатинка тепленька, а дитинка маленька. Люляй же, дитя, люляй, до купочки очка стуляй.